Коли команда перемагає, це завжди приємно. Так, звісно, це великі емоції, дає задор. Команди тут всі дуже сильні, але наша не уступає, і хлопці збираються, виграють. Ось, я не знаю. Незважаючи на те, що ви дебютант у бізнес-лізі, але очевидно, що з футболом ви дружите. Ну, звісно, я все життя з дитинства люблю футбол, я цим живу і не можу. І дякуючи нашому, як кажуть, керівнику, ось, який зробив цю команду. От, це в нас Костянтин Олександрович та Тарас Олександрович, які взяли хлопців під свою опіку. І дай Боже їм успіхів, і ми їх повинні радувати. Ви досить переконливо здобули, знову ж таки, перемогу. За рахунок чого, на ваш погляд? Ну, за рахунок технічних дій і, як кажуть, впевненості у хлопців, тому що наші хлопці два рази ми тренуємося, і вони, як кажуть, тактично молодці. Я радий, що в мене хороші є хлопці. Ось, я не знаю, за те, що ми збираємося, контролюємо м'яч і хороші, бачите, комбінації від защити, навіть від воротаря захисників і до нападаючих. І це все приводить, що є результат. Ваші цілі в турнірі? Ну, наша задача стоять взяти призове місце. Будемо старатися, щоб взяти, тому що так треба, нас же вірять. З перемогою. Дякую, а вам теж удачі.